Поки мами та бабусі маленьких віничан шукають нові рецепти пасок та закуповують необхідні для їх випікання інгредієнти, дітлахи часу не гають. Заходились виготовляти прикраси для великоднього кошика. Кролик, це пасок. Шматок фольги, солоне пластичне тісто, дві намистинки та пара працьовитих рук. Усе, що необхідно вихованцям Вінсмарт, щоб зробити святкового коцехвостого. Сьогодні на занятті в пані Ірини десяток охочих розім'яти пальчики. Матеріали були, ну, звичні, ті, що є під руками, тому що те, що куплене, воно все рівно там душі немає, воно, ну, зовсім не цікаво з ним працювати. А коли вже сам зробив своїми ручками все від початку до кінця, воно із любов'ю. Педагоги Вінсмарт по один бік екрану, по інший – їхні вихованці. Разом створюють креативні вироби, атрибути родинного свята. Гарна така добра альтернатива, щоб діти не грались в ігри, в телефонах, в гаджетах. Наші вихованці виробляли пасхальні віночки, великодніх курочок з картону, також різні такі прикраси з фетру. Ними вони зможуть прикрасити свої великодні кошики, які потім з батьками понесуть до церкви. А чим наповнити прикрашений дитячими порубками кошик у Великодню ніч, малеча знає добре. Я складаю то ковбаску, складаю якось сир. Молодець. Діти залюбки виконують покрокові настанови майстринь. Я робила з дерев'яного яйця і на нього гарячим клеєм клеїла макарончик від зілочки. Малеча проводить час з користю, не лише займаючись творчістю. Під час майстер-класів вихованці розповідають, як святкують Великдень у їхніх родинах. Була ж католицька Пасха вже, і діти, які католики, розповідали, що бабуся натирала підлогу воском. До майстер-класів долучились більше сотні вихованців творчих майстерень Вінсмарт. Кожен педагог у своїй техніці, зі своїм виробом, зі своїм майстер-класом. І потім, після закінчення онлайн-майстер-класу, наші педагоги публікують покрокове виконання свого виробу, як його можна зробити. І потім, з часом, якщо хтось ще має бажання долучитися, роблять цей даний виріб. А потім фотографують його, надсилають педагогам, і ми отримуємо таким чином фідбек від дітей. Педагоги зізнаються, помітили, що такі творчі посиденьки з дітками приваблюють і батьків. Ті залюбки контролюють правильність виконання виробу та навіть працюють на рівні зі своїми чадами. Ірина Корж, Руслана Богацька, Олег Літвінцев, Володимир Гірявенко. Новини телеканал «Віта».